У Мукачеві урочисто вручили атестати про повну загальну середню освіту випускникам шкіл. Самі учні кажуть, труднощі майже позаду. Іспити склали, ЗНО здали, попереду залишилася тільки вступна кампанія. Також учням вручили грамоти за особливі досягнення у навчанні з різних предметів. Нагородили й батьків, які брали активну участь у житті школи. Також востаннє у шкільній атмосфері учні виконали пісні разом з батьками. На цій урочистий усі, хто з нами, хочуть сказати, тече у мами. Завершилися урочистості у школі фотоосвітленими на згадку. І вже звідти випускники попрямували в центр міста. Тривають останні хвилини приготувань до традиційного щорічного свята в Мукачеві, головними винуватцями якого є випускники шкіл. В цей день вони урочисто пройдуть вулицями міста, а на центральній площі станцюють прощальний вальс. Цьогоріч кількість пар рекордна, їх 37. Дощова погода в цей день не зіпсувала настрою ані самим випускникам, ані тим, хто прийшов на них подивитися. Цьогоріч у Мукачеві 444 випускники. Серед них 30 медалістів, а саме 16 золотих та 14 срібних. Ключовим моментом параду випускників 2018 став вальс. Всі випускники в один голос кажуть, сумувати за школою неодмінно будуть. Звичайно, радий, що закінчу школу, але, звісно, хочу подякувати всім вчителям. 13-та школа найкраща, тому в мене тільки хороші і позитивні згадки про нашу школу. Минуло, якщо чесно, дуже швидко, занадто швидко. Я навіть не встигла зрозуміти, що вже сьогодні, вже кінець, я до сих пір не осознаю цього. Але пройшло все дуже класно, я запам'ятаю шкільні роки надовго. Було дуже багато класних моментів з однокласниками, з друзями, з вчителями. Батьки діляться емоціями. Кажуть, всі 11 років переживали за дітей, підтримували їх та належно виховували. Я думаю, що їй важко прощатися, тому що тут пройшли її багато хороших моментів. Вона була одною з хороших учениць, є улюбленицею вчителів. Тому я думаю, що їй буде це дуже важко. Дуже вдячна, що моя дитина отримала такий досвід в школі. Це дуже важливий досвід. Це багаж, який вона понесе за собою. Це основа, це фундамент. Зараз ми щасливі, ми дивимося в майбутнє. Ми щасливі. Для мене вони пролетіли як один день, чесно. Я не замітила, як 11 років пройшли. Вроді пішли в перший клас, а вже 11. Дуже швидко. Я хочу, якщо чесно, повернутися в школу. Це самі незабуваємі роки, як для мене. І я буду сумувати за школою. Самі ж випускники цей день охарактеризовують як нову сторінку початку дорослого життя.